Ой, та давайте дамо трошки часу діткам, щоб награтися. Це ж хлопці, вони гірші, ніж малі діти. Але не більше 10 хвилин. Я теж хочу погратися. Гадаю, вони нам щось залишать. Там все ж таки багато наборів. Помрій, ти що, хлопців не знаєш? От у мене тато. І у мене тато. І що, ми хіба зараз про це? Та вона про те, що хлопці хочуть бути завжди як тато. То вони не зупиняться. Так, за 10 хвилин вони не впораються. Відчуваю п'ятками. Хтось час засікав, може 10 хвилин уже пройшло. Та все, заходимо і граємося. Ми що, не такі? Дійсно, час іде, а ми граємося з ними. Як тато, як тато. Все, терпіння скінчилось. Час теж. Ходімо. Ти можеш пояснити внятно? Зупинись і скажи нормально. Глибоко вдихни, підніми руки догори. Молодець. А тепер спробуй сказати все те саме, тільки спокійно. Він сказав, я хочу як тато. Ну я так і знала, я ж говорила вам, говорила. Та ми всі про це говорили, і що це ні до чого хорошого не доведе. Щоб там не було, заходимо і розберемось. Ти з нами будеш прикривати раптом що? Так, ще трішки, ось тут, тепер отак. Як говорить мій тато, що занадто, то так треба. Саме так сміхається тато, коли ж мама запитує, де ж зарплати? Так, ще трішки, ось тут, туди. І буде, як говорить мій тато, оце я молодець. Я ж казав, а ви думали, що я приколююсь. Ось, полюбуйтесь. Я всяке бачила і могла б уявити, але... Що він так говорив про тата? Нагадайте. Говорив, що так говорив його тато. Ну, щось таке. Може, запитаємо у нього самого і не будемо фантазувати? Гадаю, це ще немає моїх можливостей, бо тато говорить, чому ще вилізеш, тим далі побачиш. Може його злякати, щоб все завалилось? І що це дасть, окрім того, що він почне заїкатись? Може він прийде до тями? Як говорить мій тато? Ні, не пройде. А якщо просто підійти і розвалити все, що він набудував? Ти жорстока, як говорить мій тато. Іди туди ж. Будьте добрі, подайте мені ту детальку, бо як говорить мій тато. Вибач за цікавість. У тебе потяг до максималізму? Я не знаю, що це. Так говорить мій тато. Ну, ми просто запитуємо, навіщо така величезна конструкція? Адже з цих деталей можна було скласти купу всього маленького. І деталей би вистачило на багатьох людей, а не на одного. Тобто б ми усі могли б щось сконструювати. Непогана ідея. Тобто ви ще хочете мені подати деталі, щоб я перевершив себе? Ми не зовсім хотіли це сказати, але... Я гадаю, тут потрібно докласти руку. Я думаю, що це треба от сюди, а це от сюди. Оце вже інша справа. Ні-ні, дівчата, без оцього це не буде довершеним. Я влаштував добру тут і тут додав. Ну як вам?
Ну, я б сказав... Та що там говорити? Як на мене, ми непогано попрацювали. Як з'ясувалось, можна і разом робити щось одне. Я вам скажу, це непогано виходить. А ми думали, що кожен має працювати окремо. Смішні. Та як же ж ми помилялись. Ох, і помилялись. Ну що б там сказав твій тато? Тато б сказав, новий крутів.